Отже, зробили ми таку алею. Зараз. Тут Дагрут Спайр. Далі Вайгела Квітуча. Тут. І тут. Далі чотири. Чотири чорних Маріанни ялинки. Ту є Мікі. Манюнечки будуть. А в кінці тут я по центру залишила. Ми тут посадимо скумпію, напевно, Young Lady. Вона буде жовтенька таким цим. І таким півколом зробили повністю цей. Шкода, що Семирка не фотографували, як він допомагав мені. Отже, забула сказати, що прибрали спочатку ось таку двохметрову траву. Ось звідси. І оце все цілина, копана, перекопана, оця частина. Ну, це дуже важко. Але ми якось справилися. Отже, ми тут посадили Голдконе, ялівець, ту є Мікі, травичка бризки шампанського між ними. І там ще пару штук є Грін Карпет ялівець, та ґрунтопокривний Грін Карпет. Грін Карпет, це такий, він дуже при землі. Дуже при землі. Поки що все таке манюнечке. Але нічого. Травичка. І ту є Мікі, така класна. Така класна. Отже, це таким півколом ми зробили. І тут у нас високовольтна, 2 метри ще до високовольтної. Та сонечко сідає. Зараз заклали все. Ось тако виглядає. Зараз. Тут півколом. Він буде такий мати жовтий приріст класний. І така яскрава, зелена, насичена. Ту є Мікі. Цей росте не більше 2 метрів. Це, напевно, максимум метр. І хотіла би камінчиками вкласти. Якимось світлими. Або корою хоча б. Ну, поки що не знаю. По центру, так як я кажу, тут буде скумпія. І такий буде колечко таке, і там наша алея. А тако донизу туди ми хотіли там зробити між черешнями, там 2 черешні, сходи, бо там є спуск такий. І там би хотіла так сходи. І попри сходи буде туя селена, колумна, надіюсь, підросте, там будемо стригти її спіралькою. І ще хотіла докупити тис Давид, напевно, жовтий. Хотіла спочатку інші, але тепер дивлюся, жовтий гарно буде, напевно. Ось такий мій садочок. А то ми би разу садили. Ну, їй щось дуже мало років. Але вона дуже класно росте. Ось я навіть не знаю, скільки то вона має метрів. 15? 10? Поняття немає. Може до 15 вже навіть. Так, ось тако. Трави. Богородиця наша з того боку. Тепер видно її трошки. От там наша Богородиця. О! От там наша Богородиця. Ще не привели до порядку, пізніше покажу. Ось там оці штучки, це обліпиха. Там ще далі є сосни за тим, але поки що вони маленьких не видно звідси. Так, і ще ота береза, це теж наша та береза. Ота. Так само велика, але вона весь час горіла. Тут добрі люди все палили. І того вона
Вона не дуже висока, але має 5 стовбурів. То не мультипосадка, а всього-навсього відростала від кореня.